«17 година у Києві, 18 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Вівторок, 19 грудня. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Судний день у Криму триває. Другу добу окупаційний суд анексованого півострова розглядає справи щодо учасників одиночних пікетів 14 жовтня, переважно кримських татар. Усіх судять за участь у нібито масовому заході. Від ранку десятки кримських татар вийшли до підконтрольного Кремлю судів, аби підтримати співвітчизників, які 2 місяці тому на знак протесту проти свавілля силовиків вийшли на одиночні пікети. Судилища тривають від учора, понад 80 справ. Судді не встигли розглянути і частину перенесли на сьогодні. Одним із перших ухвали щодо кримських татар виніс суд у Джанкої. Ремзі Кутузова, Айдера Зікіряєва і Абліміта Зіядінова підконтрольна Кремлю Феміда визнала винними у порушенні адмінкодексу і покарала штрафом. Не пустили свидетелей, не было удовлетворено практически ни одно наше ходатайство. И вообще не было состава преступления, да, и сам приговор, он не обоснован. Я считаю себя невиновным. В дальнейшем мы будем обжаловать это решение, то есть подавать апелляцию. Судили кримських татар сьогодні і у Сімферополі. Там розглядали справу Лімара Джигафарова та Ростема Троша. Вони розповідають, усе відбувалося за однаковим сценарієм. Вироки були винесені заздалегідь. Все было очень ожидаемо. Вердикт тот же самый, 10 000 рублей. В деле было очень много ошибок, свидетельские показания были очень путанные. Тем не менее, судья все это говорил, что это, мол, опечатка, технические ошибки, все это, мол, допустимо. В общем, все так очень предсказуемо. Вчора підконтрольна Кремлю Феміда розглянула справи 65 кримських татар. 5 виписали штраф по 15 тисяч рублів. Решту зобов'язали сплатити по 10 тисяч рублів. Ці вироки усі обвинувачені вважають незаконними і збираються їх оскаржувати. Ельвіна Садбулаєва, Крим, Заман, АТР. Підсумкова сума штрафів, виписана кримським татарам по всьому півострову за участь в одиночних пікетах, склала понад 800 тисяч рублів. І це ще не остаточна сума. Київська правозахисна організація «Кримсоц» почала збір коштів на допомогу оштрафованим кримчанам. Окупаційний суд Криму не розглянув апеляційні скарги на продовження арешту 3 фігурантам так званої справи Бахчисарайської шістки Хізбут Тахрір – Марлену Асанову, Серверу Зикіряєву і Ернесу Аметову. 5 грудня окупанти продовжили їм арешт до 9 березня. А сьогодні суддя окупованого Верховного суду відправив справу на перегляд до першої інстанції. Причина – у першому засіданні судді не надали обвинуваченим перекладачам кримсько-татарської мови. Сьогоднішнє засідання нетрадиційно відбувалось у відкритому режимі. До зали суду запустили усіх бажаючих. Люди беспрестанно, даже когда были закрыты судебные заседания, они приходили к зданию суда. И я знаю, что даже люди писали жалобы на это. Может быть, это повлияло, и все-таки это накапливается и накапливается. Уже, я не знаю, около 100 жалоб есть по этому поводу и на судьи, и на действия приставов и так далее. Бахчисарайців затримали 11 жовтня 2017-го під час масових обшуків у будинках кримських татар. Тоді 5 звинуватили в участі в терористичній діяльності, а ще одного, а саме Сулеймана Асанова, власника кафе «Салачик», в організації осередку Хізбут Тахрір, заборонений у Росії організації. 12 жовтня Київський районний суд Сімферополя обрав запобіжний захід для них у вигляді 2 місяців арешту. Ми слідкуємо за перебігом подій і подробиці розкажемо вже у наступних випусках. Генасамблея ООН сьогодні проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини в окупованому Криму. Проект документа погодили понад місяць тому, 14 листопада, в Нью-Йорку на засіданні 3-го комітету
Генеральної асамблеї. У документі міститься вимога до Росії виконати рекомендації Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу в Криму та забезпечення навчання українською і кримсько-татарською мовами. Лідери кримських татар запевняють, резолюція в першу чергу враховує вимоги кримських татар на окупованому півострові. Представники Меджлісу брали активну участь в розробці проєкту документу і певні, міжнародна громадськість підтримує людей, які зараз перебувають в окупації. Каждая вот эта резолюция, она имеет очень большое значение. Чем больше будет принято таких резолюций, тем меньше будет голосов о необходимости снятия санкций с агрессора. А эти санкции, я думаю, в конечном счете приведут к деоккупации Крыма. Лист Саакашвілі, написаний Петру Порошенку, поширив речник українського президента Святослав Цеголко на своїй сторінці у Фейсбук. У листі лідер партії Руху нових сил нібито зізнався, що допускає багато політичних помилок, але закиди у зв'язках з ФСБ називає абсурдними. Саакашвілі також пропонує деескалацію конфлікту та переговори з уповноваженим представником. Міхеїл Саакашвілі напередодні в ефірі одного з телеканалів підтвердив, що писав Петру Порошенко. Ми зв'язалися з прес-службою Саакашвілі, там поки не коментують, чи дійсно саме цей лист писав екс-президент Грузії чинному президентові України. Новолуганське, що на Донеччині, оговтується після вчорашніх обстрілів градами. Зараз повідомляють в штабі АТО, бойовики притихли. Водночас ніч місцеві мешканці провели в укриттях. Напередодні близько 17-ї години проросійські найманці з окупованої Горлівки здійснили обстріл житлових кварталів Новолуганського. Військові кажуть, було випущено кілька пакетів реактивних снарядів, в кожному з них по 40 боєприпасів. У результаті 8 цивільних громадян поранено. Одна жінка досі в реанімації. Ушпиталено також дитину 6 років. Сьогодні в Новолуганському розгорнуто гуманітарний штаб, працюють групи саперів та поліція. Внаслідок вчорашніх обстрілів постраждало більше 50 будинків. На превеликий жаль, маємо 8 осіб, які отримали поранення під час проведення обстрілу. Розгорнуто роботу оперативного штабу, оголошено надзвичайну ситуацію, визначені відповідні завдання по напрямках служб. На охороні публічної безпеки сьогодні 40 працівників поліції, оглядає місце події, забезпечуємо охорону публічної безпеки, обстановка контрольована. Росія та Китай розкритикували нову стратегію нацбезпеки президента США. Напередодні Дональд Трамп назвав ці дві країни суперниками Вашингтона, які намагаються підірвати владу та інтереси США. Міністерство закордонних справ Китаю закликало Вашингтон відмовитись від так званого менталітету холодної війни. В Росії заяву Трампу прокоментував речник Владимира Путіна Дмитрій Пісков. Ми не дозволимо негнучким ідеологіям ставати на шляху миру. Ми будемо домагатися втілення того бачення, яке ми просуваємо останній рік. Це потужні сильні країни, які поважають своїх громадян, інші країни. Ми хочемо такого майбутнього для цього світу, і ми домагаємося цього і в Америці. Налицо такой имперский характер документа, налицо нежелание отказываться от однополярного мира, причем настойчивое нежелание, неприятие многополярного мира. Безусловно, мы не можем согласиться с таким отношением к нашей стране, как к угрозе для безопасности США. До прибирання снігу у Києві залучили військових. Про це повідомляють в Київміськдержадміністрації. Там кажуть, лише завчора в Києві випала третина від місячної норми снігу. Щоб його прибрати, задіяно понад 600 одиниць спецтехніки. Стало відомо також, що з 10-ї ранку сьогодні в столицю вже пускають вантажівки. Вчора в'їзд їм заборонили. Через скупчення фур біля в'їздів у Київ з Житомирської та Одеської трас виникли багатокілометрові затори. Загалом вже по країні після снігопадів 150 населених пунктів залишилися без світла.
Через перемети затори утворилися на трасах у Вінницькій, Черкаській, Київській, Житомирській областях та на Закарпатті. Вже сьогодні стихії немає, крім ліквідації її наслідків. Іншої розвитку ситуації, то можна сказати, що невеликий сніг пройде ще 22-23 числа і десь 24-26. Але це все одно невеликий сніг, це дуже спокійна погода. Новий рік якраз в перший день Нового року, 1 січня, дуже ймовірний невеликий сніг при нульовій температурі повітря. Наразі це всі новини. Більше розкаже мій колега Шевкет Наматулаєв вже менш ніж за годину. Далі на АТР програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.